Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 2 квітня – середи. Сьогодні у випуску. Сумську мобілізацію обговорювали військові, благодійники та добровольці. Сумобленерго презентує відкриття кол-центру та оплату послуг через сайт. 2 квітня людство відзначає День розповсюдження інформації про аутизм. Як живеться сумським дітям із таким діагнозом? Мобілізація по-сумськи або «Хто захистить країну?» Сьогодні така тема зібрала за круглим столом військових, благодійників та добровольців, які відгукнулись на часткову мобілізацію. На початку зустрічі заступник обласного військового комісара Олег Скичко завірив, ситуація на Сумщині цілком стабільна. А військомати працюють над виконанням указу про часткову мобілізацію. Розгляду у Верховній Раді внесені зміни до деяких законів про військовий обов'язок, військову службу. На сьогоднішній день вже можуть залучатися в ході часткової мобілізації солдатський та сержантський склад до 50 років, офіцери до 55 років. До Збройних сил планується призвати 20 тисяч осіб і ще стільки ж до Національної гвардії. Кількість військовозобов'язаних, які призвані відповідно до часткової мобілізації, я вам не можу називати. Я вам скажу, що полк укомплектований повністю. І також доукомплектовані прикордонники. Військовозобов'язані, які мобілізовані, вони знаходяться в військових частинах. Учора я спілкувався з заступником командира полку нашого сумського артилерійського. Значить, полк знаходиться в польових умовах, військовозобов'язані, які призвані забезпечені харчуванням, обмундируванням, ну, тобто якихось таких недоліків в їх забезпеченні немає. До обласного військомату лише добровольців звернулися понад 2000. Запевняють, дух бойовий, патріотичний, готові хоч з голими руками стати на захист вітчизни та малої батьківщини. Людей дуже багато. Я так думаю, що не вистачить і полігонів, якщо всі бажаючі зберуться на ці заходи. Настрій людей, ну, дуже рідко я зустрічав одного-двох чоловік, такі, що каже, я з русським воювати не буду. Це дуже мало. Загалом всі кажуть, ну якщо рипнуться на нас, хай ночуваються, ми не пропустимо. Полковник у відставці Володимир Лаврик говорить, не треба недооцінювати ворога. Поки не буде на нашому кордоні Сумської області і на зоні відповідальності Сумського отряду, не буде перший, за ними буде стати перший рубіж оборони військових, танкових, танки будуть захоплені, бронетранспортери, це десь під Юнаки України. Другий рубіж оборони під Кирницею і третій рубіж оборони під Стецьковкою. Тільки тоді Росія зрозуміє, що у нас є ешелонована оборона і буде більш поступчива. А поки військові вирішують проблеми на своєму рівні, небайдужі сумчани вносять свій вклад у зміцнення армії. Грошима, речима першої необхідності та продуктами харчування. Ніна Поустовська, Сергій Матенко, АТВ. Сумобленерго на марші впровадження сучасних послуг та сервісів. Нині компанія презентує відкриття кол-центру для побутових споживачів та нову послугу для населення – оплату послуг електроспоживання через сайт. У Сумобленерго кажуть, роблять все необхідне, аби спростити процедуру розрахунків та стати більш відкритими для населення. Рухаючись у ногу з часом, ПАЦ «Сумиобленерго» продовжує модернізацію надання послуг населенню. Компанія прагне бути партнером для своїх клієнтів, зокрема, звичайних побутових споживачів електроенергії. Віднедавна в нас запрацював кол-центр, з яким ми сподіваємося, якість обслуговування наших клієнтів суттєво підвищиться. Хто не знає, то можна в будь-який момент дня і ночі з будь-якої точки Сумської області зателефонувати за номером 0800 500 247 і отримати повноцінну інформацію з будь-яких питань, які
турбують споживача питання електропостачання. Напередодні підприємству у співпраці з Приватбанком вдалося запустити ще одну революційну послугу для своїх споживачів. Нам вдалося розпочати надання споживачам безкоштовної послуги, як такої, як здійснення оплат за спожиту за використану електричну енергію на сайті ПАТ «Сумиобленерго». Новий сервіс, каже Михайло Вільницький, дасть змогу значно пришвидшити оплату за отримані послуги і дещо розвантажити роботи касирів. Відтепер кожен споживач від молоді до людей похилого віку може без жодних проблем скористатися цією послугою. На сьогодні споживач, не витрачаючи часу на черги, не виходячи з дому, може, скориставшись за допомогою сайту soye.com.ua, зайти на сайт і провести оплату за спожиту електричну енергію. Адреса сайту зазначається на кожній квитанції, які отримують наші побутові споживачі. Саме зайшовши до сайту, вибираєте вкладку «Мій рахунок», натискаєте на неї і, зареєструвавшись, маєте можливість подивитися свої контрольні покази, графік споживання, графік нарахувань, стан розрахунків та вже можливість оплатити рахунок. Важливо й те, що після розрахунку через сайт «Сумиобленерго» споживач за необхідності може роздрукувати звичну квитанцію про оплату. Такий сервіс вже нині дає свої результати. Біля кас практично немає клієнтів. В компанії говорять, це лише початок модернізації сервісів та послуг для населення області. Це перша ластівка. Через деякий період часу ми плануємо укласти договори ще з декількома партнерами, які будуть надавати нам ці послуги, такі як, наприклад, «Портмоне». Окрім цього, найближчим часом у співробітництві з Приватбанком енергетики планують запровадити низку сервісів. Серед них – оплата за спожиту електроенергію частинами та регулярними платежами за допомогою банківських операцій. «Сумиобленерго» кажуть, будуть і надалі рухатись до максимально комфортної співпраці зі своїми споживачами по всій Сумщині. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, ITV. Сімдесятирічний спортсмен помер під час змагань в комплексі «Динамо». За попередніми даними, в нього сталася зупинка серця. Змагання проводила обласна федерація плавання. Участь в них брали ветерани віком до 80 років. Літній сумчанин плив поряд з іншими, коли раптово йому стало зле. Чоловіка витягли з басейну, але приїзду швидкої він не дочекався. Кардіограма показала все отлично. Тобто противопоказань взагалі ніяких не було. Чоловік фізично, емоційно здоровий. Він участвував в чемпіонатах України в категорії «Мастерс». Він їздив на соревнования в Крим, він горів цим. Він цим жив, він був приданий цьому ділу. У Сумах рятувальники провели незвичайну операцію зі звільнення чоловіка, ногу якого затиснули рухомі частини мотоблоку. Нещасний випадок стався у приватному секторі на вулиці Шкільній у Сумах. З мобільного чоловік зателефонував у швидку, проте лікарі звільнити постраждалого з мотоблоку не змогли і викликали рятувальників. У складі відділення прибули на місце події, встановили, що під час земляних робіт ліва нога чоловіка потрапила у фрезу мотоблока. Зважаючи на ситуацію, ми прийняли рішення від'єднати фрезу від мотоблока. Рятувальники розібрали мотоблок, вивільнили постраждалого та передали його лікарям. 35 тисяч гривень заробив грабіжник на сумській автозаправній станції. Таких збитків можна було уникнути, якби персонал АЗС скористався тривожною кнопкою. О пів на п'яту ранку невідомий в масці зайшов в приміщення АЗС у Сумах. Чоловік, погрожуючи пістолетом, змусив працівників віддати йому гроші. Міліція запізно дізналася про злочин, бо персонал автозаправної станції не зумів скористатися тривожною кнопкою. Підійшов до оператору, приставив пістолет або макет пістолета і потребував гроші. Оператор по інструкції має нажати на тривожну кнопку. На тривожну кнопку вона не нажала, так же, як і не нажала на той брелок, який знаходився в нього в кармані. Міліцію за допомогою мобільного викликала інша працівниця заправки, яка знаходилася під час грабунку у підсобці. Зловмисник її просто не помітив. Натомість касира та заправника нападник закрив у приміщенні. Пістолет до голови притулив, кричав, давайте сейф одягнемо. Відкрили сейф, віддали гроші. Закрили нас в туалеті, далі ми не знаємо. Міліція перевірила готовність служби охорони прибути за викликом. На це пішло 3 хвилини.
Цього достатньо, аби затримати грабіжника на гарячому. Халатне відношення хазяїв заправки, тому що немає відеонаблюдення, не обучен персонал, в результаті відбуваються такі преступления. Відкрите кримінальне провадження. Міліція вживає всіх заходів, щоб затримати грабіжника. Тому буде вдячна громадянам за будь-яку інформацію, що допоможе слідству. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМС України Сумській області, АТВ. Вони не хочуть нічого знати про зовнішній світ, надаючи перевагу власному. Абсолютно беззахисні, бояться нового та не йдуть на контакт. За статистикою, приблизно 1% людей в світі живе з діагнозом аутизм. 2 квітня людство відзначає день розповсюдження інформації про захворювання. Машенька, твоя задача зараз – знайти всі буковки і сложити їх. Яка це буква? Назови її, Маша. Молодець. На перший погляд Маша нічим не відрізняється від своїх одноліток. У свої 8 непогано рахує та читає. Їй дуже легко удаються логічні завдання. Також Маша вміє сочувствувати, Маша вміє сопереживати. У Маші дуже хороше чувство юмора. Маша вміє не просто сказати, пошутити, але Маша вміє ще й посміятися. Це дуже важливо для дитини-аутиста. Про те, що її донька хвора, Ольга Губченко дізналася, коли віддала дівчинку до дитячого садочку. Вона у нас була як кукла серед діток. Тобто дітки могли з нею робити все, що хотіли. Вона дозволяла з собою робити все. Вони її кормити пытались, і розчесувати. Ну, в общем, ну так. От, тоді нам тільки перший раз сказали, що обратити внимание, що ну, сходити к врачу. Найгірші побоювання батьків підтвердилися. У дівчинки виявили аутизм. Втім, діагноз не став вироком, а Ольга вирішила будь-що вирвати доньку із лап хвороби. У цьому їй вже четвертий рік допомагає Центр реабілітації дітей-інвалідів. Це лисичка. Вона тявкає. Тяв-тяв. Це лось. Він великий. Комп'ютерні програми на розвиток сприйняття світу, уроки малювання та співу. У центрі створено усі умови для того, аби такі діти могли відкритися світу. Як починається наша казочка з тобою? Жили-були хто? Дивись сюди. Король і королева. Королева, так. І була у них... Казкотерапія – один із напрямків арт-терапії. Головне, що дають такі уроки – навички спілкування та комунікації. Це ну, велика допомога для соціалізації суспільства. Ми вчимося через казку, через персонажів, це через героїв, з якими ми безпосередньо контактуємо, переносити на себе розуміння того, що це я, розуміння себе по відношенню до інших. Реабілітологи кажуть, думка, що аутисти – це діти з порушенням інтелекту, хибна. У нас є мальчик, він приїжджає із міста Шостки. Він може в умі умножати 4-значні числа на 4-значні числа. Также, исполняя какие-то логические упражнения, если в ответе есть 100 вариантов ответа, он придумает 105. При этом любой взрослый, тот, который достиг 30-40 лет, эти варианты повторить не может. Ну и что это? Гениальность или умственная отсталость? Індивідуальні заняття, соціальна, психологічна реабілітація. Щороку обласний центр приймає більше 700 дітей, з них майже 5% з діагнозом аутизм. Перш за все, діти з раннім дитячим аутизмом, які потребують корекції і психологічної, і соціальної, і безпосередньо ми допомагаємо також і батькам, які привозять цих дітей. Тому що сім'я, яка виховує дитину з дитячим аутизмом, потребує психологічної допомоги і підтримки. Не втрачати час, займатися із дитиною та навчитися правильно її сприймати. Ось головні поради батькам. Батьки ж у свою чергу радять наступне. Не бояться, потому что моя первая реакция тоже был страх. Я не могла понять, что делать, как делать. Я не знала, куда обратиться, во-первых, после всего этого. Знаете, что у нас есть здесь в Сумах очень хороший центр. Приходите, помогут всегда. Дітей аутистів порівнюють із равликами, що ховаються у власну домівку. Спілкуватися з оточуючим світом для них справжня проблема. Закритими у собі вони лишаються на все життя. Але за правильного підходу такі діти мають шанс пристосуватися до навколишнього світу. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ.
Турбуйтесь про рідних та близьких вам людей. Та на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоєн. Згодом гороскоп. Залишайтесь з нами. До зустрічі.